Просто гарна лісова дорога. Вітаю вас, шановні глядачі. Просто подивіться. Я навіть нічого не буду коментувати. Якщо ви любите природу, будь ласка, дивіться. І поставте лайк. А якщо ні, то можете відразу відключатися. Можете ставити дизлайк. А я пропоную тим, хто полюбляє природу, просто понасолоджуватися цим краєвидом.
Дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Тож чекаю від вас лайк. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.